Як правило, зробити генплан ділянки, рекомендація по створеному генплану, розташування всіх будівель на малих ділянках 6 соток. Гарне питання, Сергію, дуже гарне питання. Блін, Олено, велике. Велике, тому що на старому каналі в мене був присвячений цілий вебінар, де я показував генплан своєї ділянки. Вона в мене офіційно десь 9 соток, ось, але так трошки більше. Але все ж таки, навіть тут я підійшов дуже раціонально, ось, і все гарно розташував. От. Так. Ну, давайте спробую хоча б трошки, да. От там один кадр українською мовою мені порекомендував, щоб я перед кожним вебінаром на салфетці виписував собі переклад з руського язика на українську мову. Ось. За що я його відправив в бан, щоб він хрінню не страдав. Тому що якщо я буду сидіти і шукати в словнику переклад на кожне слово, то ви задовбитесь мене чекати. Отак, погнали. Це до того, що мені хочеться швидше, а у вас дуже гарне питання, Сергію. Дивіться, взагалі-то на такі питання відповідь дає не просто проект, а робота над проектом. Тобто перший етап проектування – це ескізне проектування, так зване. Точніше, ескізне варіантне проєктування. Тобто ми з Галина, вона, наприклад, є декілька варіантів, і вона, коли робить план будівлі, то вона не тільки, щоб форма плану з урахуванням сторін світу, обов'язково під'їзду до цієї ділянки, скільки авто треба припаркувати, тобто буває в сім'ї одне авто, буває два авто, буває є місце для парковки гостьової, а буває ще нема. І треба, щоб все ж таки було місце це. Ось, і тому формується від того, яке завдання, який образ життя в сім'ї, то під це і формується все це. От. Але я на своїй ділянці я пішов по-інакшому. Всі намагаються втулити в один об'єм гараж, майстерню, кінотеатр, там ще щось, да, гостьові спальні. І всі вони намагаються втулити ось в одно приміщення. Це погано з точки зору енергозбереження, тому що якщо це гостьова спальня, навіщо її обогрівати взимку, коли ніхто на дачу чи в будинок не приїжджає? Для цього можна збудувати гостьовий будиночок по каркасній технології або з газоблоку, тобто по більш такій простій технології, за менші гроші, але так, щоб його можна було взимку заморозити. Тому, наприклад, я пішов так, що, по-перше, я перед своєю ділянкою зробив місце, де може припаркуватися гостьовий автомобіль. Потім обов'язково два авто моєї Галіни зробив. Потім в нас йде будинок, дровниця, технічні ворота, тому що я займаюся садом, бабушка займається городом, треба там дрова привезти, якісь там добрива, навоз якийсь там був там один раз в нас, да? Чи солому я хочу привезти. Мені потрібна така площадка, щоб я міг ось десь це робити, розгружатися там і так далі. Тобто оце основний будинок. Тут я зробив майстерня, гостєвий будинок і оранжерея. Далі, подалі від очей, я зробив, планую зробити, ще не зробив, війна трошки притормозила, але ось тут в мене буде сарай, а тут буде навіс. Хлопці, дівчата, це обов'язково. Якщо ви будете займатися садом, але щось майструвати, обов'язково робити так, щоб у вас була зона безладу. Тобто це зона, де може бути там, от в мене тут цвіточні горшки всякі валяються. За майстерню ось тут в мене є стіл, за котрим я працюю влітку, тому що в майстерні, ну,
Навіщо влітку стає в будинку? Тобто в мене є місце, де я на повітрі це роблю. Навіс в мене тут склад деревини, склад металу, тому що я дуже багато роблю руками, люблю це діло. Тут в мене сарай, де весь інструмент, всякі тачки, газонокосілки будуть там і так далі. І оце от зона теж, де в мене стоїть ще один стіл, тобто цей стіл під навісом, в мене великий свіси, він під навесом, я можу там навіть при дощі працювати, але ще робоча зона, котра під небом, тобто відкрита взагалі. І виходить так, що коли приїжджають гості, тут в мене, наприклад, там сад, кущі, дерева, ось все. І коли приїжджають гості, вони тут тусять от зазвичай от в цій зоні. Ось. А та зона робоча, вона так окрема, вона за будівлями, і навіть з будинку, коли тут сидиш на терасі, віддихаєш, цього нічого не видно. Тому, якщо ви будете щось майструвати, обов'язково виділяйте цю зону. Її можна, наприклад, розробити так, що може бути, наприклад, якийсь там хазяйственний будиночок невеличкий, і тут може бути ця робоча зона, наприклад, за цим будиночком, да? Тобто так, щоб вона теж в очі не кидалась. Але обов'язково вона повинна бути. Щось відремонтувати, щось зробити, все одно потрібно. Розумієте? Ось. Тобто принципове – це обов'язково місце для гостєвої стоянки, для стоянки ваших авто. Якщо є така можливість розділити основний будинок, там, де ви будете жити постійно, і гостєвий будинок, котрий може на зиму заморожуватися, щоб ви його взимку не опалювали. Ну навіщо? Наприклад. Ну і зона майстерні, зона для роботи з квітами. Тому що в мене, ви знаєте, я люблю порпатися в саду, люблю, щоб було багато квітів. В мене ще не все виходить, але все ж таки оранжерея в мене 4 на 6, але замала. І зараз би я зробив в 2 рази більше. Ось. Ну, все так, що от коли я працюю, я пішов, в мене там, я сверлю, я варю, зварюю метал, щось ріжу, страгаю, і все це проходить ось тут. Все. Розумієте? Моя сім'я взагалі мене не бачить, не чує, ні мого робочого безладу, нічого цього. А дворик, він зазвичай чистенький, охайненький, прибраний і так далі. Ось, тому, скажімо так, це для початку. От, ну, а все ж таки, для того, щоб знайти той варіант, котрий вам буде до вподоби, то треба, щоб ви зробили 2-3 варіанти і якби пожили в цьому, ну, якби погралися, походили, як, куди ви будете ходити, що ви будете робити там і так далі. Тобто вжилися в кожен план і вибрали для себе той, котрий буде найбільше відповідати вашим запросам. Тобто тільки так. Ну і потім, коли маленька діляночка, 6 соток, скоріш за все, це двоповерхова будівля або мансарда, якщо бюджет дуже невеличкий. Тобто я вже вам казав, що якщо подивитися по бюджету, то будинки з мансардним поверхом – це найбільш приємне по деньгах, по грошах. Тому що метр квадратний цього будинку буде найдешевший. Найдорожчий – це будинок одноповерховий. Потім на відсотків 15 дешевше виходить двоповерховий. І ще на 15% дешевше виходить будинок з мансардним поверхом. Отак. Тобто ви бачите по моєму вебінару, що я знаходжусь на мансардному поверсі і дуже себе гарно тут, ну, дуже-дуже відчуваю. Ось, дивіться, кондиціонер не працює, і сьогодні не дуже спекотно, тобто і волога, і температура зазвичай нормально. Влітку от мій кондиціонер працює десь 2 тижні, от за все літо максимум 2 тижні. Тобто це коли пікова температура, там плюс 33 і так тиждень. Ось тоді в мене я вмикаю кондиціонер на мансардному поверсі. На першому поверсі взагалі ніякого кондиціонеру нема, там температура вище 23 градусів, взагалі не підіймається за все літо. Просто-напросто. Що б ви не робили, ну не підіймається.
Ось. Тому дуже комфортно.